З 1 листопада ДАІ скасовує підвищення швидкісного режиму до 80 км на годину. Обмеження діятиме лише у зимовий період до 1 квітня. Нагадаю, навесні ДАІ дозволила столичним водіям швидше їздити по тих дорогах, де немає перехрест, світлофорів і наземних пішохідних переходів. Це, кажуть в автоінспекції, зменшило кількість заторів на столичних шосе.